Камелеон короткий зміст. Поліцейський наглядач Очумєлов, ідучи через базарну площу, чує крики і собачий висх. Перед ним постає постать Хрюкіна – золотих справ майстер, що біжить за собакою. Він демонструє натовпу, закривавлений палець. В центрі натовпу кривник Хрюкіна – маленьке, перелякане щеня. Хрюкін розповідає, що собака його ні з того, ні з цього вкусила за палець, а оскільки він золотих справ майстер, травма пальця, робить його непрацездатним. Він несе збиток, і отже, господар собаки повинен йому заплатити. Очумілов обіцяє скласти протокол і показати Кузькіну мать власнику собаки, а собаку винищити. Хтось із натовпу повідомляє, що це собака генерала Жигалова. Очуміло відразу змінює свою думку, звинувачує Хрюкіна в тому, що він сам собі розколопав пальця цвяшком. У натовпі нова версія, начебто собака зовсім не генеральська. Очмілов знову починає лаяти собаку, повідомляє, що у генерала собаки хороші, а у цієї ні шерсті, ні вигляду. Підлість одна тільки. Хтось знову припускає, що собака належить генералу. Черговий раз очуміла в змінює свою позицію собака ніжна тварюка, а Хрюкін сам винен, раз свій безглуздий палець виставляв. З'являється генеральський кухар і каже, що собака належить братові генерала. Очумєлов відразу ж олесливо вигинається перед собакою, називає її Цуцик такий собі. Навколишні регочуть з Хрюкіна, а Очумєлов загрожує йому, я що доберуся до тебе і продовжує свій шлях по базарній площі.